Як же давно це було? Ще у 2018 році саме з Гонконгу я хотів розпочати свій YouTube канал. Тоді я навіть прилетів сюди, але, на жаль, не так сталося, як гадалось. Дома трапилась одна біда, і я мусив терміново повертатися. Так, нічого толком і не знявши. Провів я тоді тут всього лише декілька днів, і все, що мені запам'яталося, це просто набір якихось кадрів, якийсь шалений дурдом, хаос, просто неймовірні контрасти. З того часу пройшло майже 10 років, і повірте мені, людей тут точно не поменшало, рівно як і житло більшим не стало. Але зараз, повернувшись сюди вдруге, особливо після того, як я відвідав уже стільки країн, мені навіть трішки смішно, наскільки все-таки може бути хибним перше враження. І про всяк випадок нагадаю, що це друга частина мого фільму про Гонконг. Першу я випустив не так давно, тому якщо ви її не дивилися, то я рекомендую вам почати перегляд саме з неї. Але перед тим, як почати, поставте це відео на паузу і збігайте, зробіть собі чайок з чимось смачненьким, тому що година пролетить як 1 хвилина. Починаємо. Ваша подорож Гонконгом, звісно, почнеться з його аеропорту. І, здавалось би, що може бути цікавого в аеропорті? Але це й може здивувати. По-перше, його взагалі не мало існувати. Але колись літаки приземлялися в самому центрі міста, і це був один з найнебезпечніших і екстремальніших аеропортів у світі. Пасажири літаків буквально бачили людей у вікнах будинків, які вони пролітали. Місто дуже швидко зростало, і тоді влада вирішила піти на крайні міри. Просто взяла, зрізала 2 гори, засипала все землею і створила новий острів посеред океану, де, власне, і побудувала цей аеропорт. Його архітектором є Норман Фостер, той же дядько, що працював над Корнішончиком в Лондоні, а також над дуже крутим мостом у Франції, Віадук Мійо називається, також над новою частиною Британського музею і навіть над Apple парком в Каліфорнії. Тепер можна рушати в місто. Місто, звісно, можна дістатися будь-яким способом, від експрес-потяга до автобуса чи таксі, але мені підходить автобус. По часу вийде так само, як і на експрес-потязі, зате без пересадочки і дешевше в 4 рази. Тому ходімо. Але першим ділом потрібно зняти готівочку. В Гонконзі її поважають і завжди беріть без конвертації. Ану, не підглядайте. Які красиві. Давайте домовимось наперед, що в цьому відео я буду вам всі ціни озвучувати в євро, щоб було простіше вам рахувати і мені. А взагалі-то 1 гонконгський долар, він фактично 10-та частина, грубо кажучи, долара, євро чи фунта. Тому я щойно зняв 1000 гонконгських доларів, це рахуйте 100 євро. От, подивимося, на що нам їх вистачить. Скільки років не був, а ноги самі ведуть до автобуса, знають дорогу. Сядемо спереду, де ж нам ще сісти? Опа! Чим вам не Лондон? А ось тут і знаходиться наша оселя. І це дуже непростий будинок, я його навмисно обрав, але про це трішки пізніше, поки що пішли заселятися. В літаку, хоч і летів 16 годин з пересадкою, і ніби як і поспав, все рівно стомлений. Тому якраз зараз гарно висплюся і, надіюсь, обійдуся без джетлагу. Тим більше у мене на цю поїздку чимало планів, тому з завтрашнього дня спати мені багато не доведеться. Відчуваю, зараз буде найкоротший і найменший рум-тур в історії цього каналу. О! Як вам хороми? Від одного кінця до іншого фактично можна дістати на витягнуті руки. Але нічого, це ще нормальний розмір для Гонконга. Що мені ще подобається, так це, що тут душова кімната окрема
а не як часто буває лійка просто над унітазом. Обійшовся він мені в районі 45 євро на добу, так що за ці гроші не гірше будь-якого хостела в Європі. Звісно, якщо ви заплатите в 3-4 рази більше, то у вас будуть апартаменти покраще, але я захотів саме цей район, саме цей будинок, тому що хочеться трішки відчути все-таки, як живуть іноді люди з меншим достатком. І наскільки все-таки власні метри в Гонконгу – це розкіш. Але для мене це зовсім не критично, тому що я тут планую лише заряджати техніку і спати. Чим, власне, зараз і займуся. На добраніч. З добрим ранком. Поспав 3,5 годинки буквально, разів 3 прокидався, але нормально. Зміна часових поясів ніби не повпливала. В літаку перед цим виспався. Немає куди більше валятися в ліжку. Пора йти зустрічати світанок. З досвіду своїх подорожей я звернув увагу, що по-справжньому нове місце запам'ятовується лише коли ти побув з ним наодинці. Саме тоді ти по-справжньому ним проникаєшся. А Гонконг – це таке місто, де побути наодинці – це ще та задачка. І найпростіше її вирішити або коли уже всі сплять, або ще сплять. Тому свій перший день я тут вирішив почати ще до світанку з місцевими рибалками на набережній Цім Шацуї. А далі схід сонця, спортсмени на ранковій пробіжці і просто неймовірна атмосфера гавані Вікторія. Тут за спиною в тебе знаходиться самий густонаселений район міста – Ковлун, який буквально за декілька годин перетвориться на мурашник. А перед тобою гавань Вікторія з панорамою з хмарочосів району Централ, до якого скоро почнуть збігатися люди з усього міста. Такою ця набережна буває тут лише перед світанком. Надіюсь, одного разу ви тут побуваєте і згадаєте мене незлим тихим словом. Ми з вами сюди будемо повертатися ще не один раз протягом нашої поїздки. А зараз я пропоную почати наш день, як це роблять місцеві. З чашечки міцного гонконгського чаю і французького тосту. Але теж по-гонконгськи. Ходімо. І зробимо ми це саме там, де його і винайшли. Власне, ось тут. Це Лан Фой Єн. Ресторан, який відкрився у 1952 році і який знає, по суті, будь-яка китайська комуна світу. Це найстаріший ча-чантен у місті. Ча-чантен приблизно перекладається як чайний ресторан. Це легендарні гонконгські кафе, які буквально є частиною культури міста. По факту вони являють собою суміш британської колоніальної культури, китайської кухні, швидкої їжі і місцевого гонконгського вайбу. Що завжди поєднує ці ресторани, так це меню буквально з 10 страв, маленькі столики, де всі сидять плечем до плеча, і дуже швидке обслуговування. Вони з'явилися у колоніальні часи, коли звичайні китайці не могли дозволити собі дорогі британські ресторани, але дуже хотіли. Тому місцеві кафе почали робити такі собі локальні версії західної їжі, і саме цим вони такі унікальні. Так от, цей ресторан відомий в першу чергу тим, що саме він став першим ча-чантеном, і саме тут винайшли той самий гонконгський молочний чай. Це дуже популярний туристичний заклад, тому не знаю, чи буде там взагалі у мене можливість вам щось всередині пояснювати. Тому вже розповім все за кадром. Ходімо.
Це було швидко. Через його текстуру цей чай називають шовковистим. І забігаючи наперед, скажу, що я неодноразово пробував відтворити його смак, але все ніяк. Знаєте, як можна дізнатися, що зараз ви будете пити справжній гонконгський чай? Майстер, який його готує, буде без носків, бо саме через них він його буде фільтрувати. Цікавий смак. Та я жартую, звісно. Він такий шовковистий, тому що використовуються спеціальні фільтри. І це просто треба скуштувати, так просто не передаси. Я не знаю, як йому писати, але він настільки гладкий, що це просто капець. Чай, напевно, дуже веселий. Дівчата також знімають там. Зараз вони його тут роблять із суміші з 6 чаїв, які заливають кип'ятком, потім доводять до кипіння, проціджують через так званий носок, потім знову доводять до кипіння і так 6 разів. А далі уже змішують з випарованим молоком. Виявляється, є не лише згущене молоко, до якого ми звикли, а й випаруване. Завдяки цьому молоку чай не здається таким міцним, але заряджає ого-го, таке собі альтернативне паливо вранці для тих, хто не хоче кави. Тікають хлопці. Але тут місце пусте довго не буває. Зараз 2 секунди і когось підсадять. 梗係要啦，航班車7點到。 Принесли мій тостик. А це французький тост, але також по-гонконгськи, або сі до ші, що означає західний тост, або просто калорійна бомба. Беруть 2 шматки білого хліба, між ними гарно змащують арахісовим маслом, потім все це обсмажують до хрумкої скоринки і зверху кладуть шматок масла, який повільно тане. Лише подивіться, який він всередині. Та це ще не все. Як мені вічливо підсказали, потрібно його ще полити гарно солодким сиропом, медом чи згущеним молоком, яке потихеньку буде просочуватися всередину. Така собі калорійна бомбочка. Для тих, хто не любить протеїн на сніданок, якраз саме те. Одним словом, якщо ви на кето-дієті, то це ваш кошмар. А так, просто ідеальний і швидкий сніданок у місті, яке не вміє бути повільним. Оце тема. І солодке, і солоне одночасно. Просто бомба. Вся ця насолода мені обійшлася в 6 євро, що, як на мене, трішки забагато для Гонконгу. Але я просто мусив скуштувати цей чай саме тут, щоб потім було з чим порівнювати. Цей ресторан, до речі, знаходиться в самому центрі міста, в районі Централ. І раз ми вже тут, я думаю, потрібно краще дізнатися, з чого ж складається цей район і місто взагалі. Централ – це район, де Гонконг починався. Фінанси, влада і історичний центр знаходяться саме тут. І саме тут щодня приймаються рішення, які впливають не лише на напрямок, в якому рухається місто, а й відлунюють далеко за межами Гонконгу. Централ живе одразу на декількох рівнях, як в переносному, так і буквальному значенні. І починати я вирішив з найнижчого. Тут Гонконг найближче до свого коріння. Старі вузькі вулички, магазини на декілька квадратів, запах локальної їжі
і місцеві, що постійно біжать у своїх справах. І поки довкола будувалися метро і хмарочоси, одна річ у Сентрал залишалася незмінною уже більше 100 років. Швидкість старих двоповерхових трамваїв дінь-дінь. Вони повільно дзвенять між хмарочосами, ніби нагадуючи, що попри весь прогрес не потрібно нікуди поспішати, досліджуючи це місто. Іноді потрібно уповільнитися, щоб побачити, як воно живе насправді. Але варто підняти погляд і стає зрозуміло, чому це місто ніколи не зупиняється. Там на горі день вимірюється не годинами, а дедлайнами, зустрічами і рішеннями. Там гроші – це не розкіш, а інструмент. Інструмент, який рухає місто вперед, навіть тоді, коли здається, що воно уже на межі. Цікаво, скільки зараз в цей момент там людей серед цього бетону і скла дивиться у вікно і мріє про тишу і спокій, або хоча б, принаймні, як я, сісти в цей трамвайчик і покататися нікуди не поспішаючи. Але хочеш не хочеш, а трамвай зупиниться, двері відчиняться і місто забере тебе назад у свій ритм. Як я вже розповідав у своєму попередньому відео, саме тут знаходяться два моїх улюблених хмарочоси – вежа Банку Китая та Міжнародний фінансовий центр. Але Сентрал запам'ятався мені не ними, а своїм історичним шармом і старими колоніальними кварталами. Тут достатньо звернути за ріг, і ти опиняєшся в зовсім іншому часі. І особливо це відчувається на Холлівуд Роуд. Ця вулиця пам'ятає Гонконг ще до хмарочосів, ще до фінансового буму і до того, як місто стало символом майбутнього. Хтось відомий, напевно. Не дала тітя йому встати, посадила, каже, сядь, ще я з тобою сфоткаюсь. Блін, от не знаю я азіатських знаменитостей. І дивлячись на всі ці мурали, логічно було б припустити, що ця вулиця має якийсь зв'язок з Голлівудом чи кіно, але насправді ні. Мурали є, назва є, але відношення до Голлівуду ніякого. Слово «Холлівуд», до речі, складається з двох. «Холлі» – це рослина, нашою падуб, і «вуд» – ліс, тобто ліс падубів. В той час британці часто називали місцевості за рослинами, які там росли. Так що був ліс, а став Гонконг. От такий от Голлівуд, але без кіно. А ще в районі цієї вулиці є десятки антикварних розкладок і магазинів. Тут можна знайти все, що завгодно. Від вінтажних статуеток і порцеляни до старих музичних інструментів і фототехніки. Тут легко можна залипнути на декілька годин. Просто зайти, поритися, поговорити з продавцями і придбати собі частинку Гонконга на згадку. Тому якщо полюбляєте щось з історією вінтажненьке, можете сюди заскочити. І в цьому і є весь Гонконг. Контрасти і зіткнення часів тут на кожному кроці. Коли на одній вулиці в тебе сучасні хмарочоси, а буквально за рогом стародавній храм. Храм, який ти відчуєш ще до того, як побачиш. Запах диму, який піднімається вгору спіралями. Світло, яке пробивається через червоні ліхтарі, різьблене дерево і люди. Дехто сюди приходить через традиції, дехто через релігію, а дехто просто заради тиші, якої іноді так не вистачає в Гонконгу.
Якщо ви тут будете, то обов'язково зайдіть. Гарантую, вам сподобається. Це був мій перший даоський храм, і після його відвідування мені аж захотілося більше дізнатися про місцеву релігію і культуру. І це ж треба, коли я вийшов з нього, фактично через дорогу я побачив місцеву легенду – Дерека. Спочатку я був подумав, що він людям віщує долю, але ні. Він майстер китайської каліграфії і уже багато років сидить недалеко від храму Маньмо і пише для людей традиційні червоні побажання про достаток, довголіття і удачу. Те, що китайці називають фук. Я, звісно, не міг пройти повз, не поговоривши з ним і не написавши один фук і від себе. What people normally ask for? Lady here is started talking about her future. I am now 89. 89! Yeah, you can see it. Yeah. It's like, I can see, it's like 70. You can see it. V-A-N. Yes. Yeah, I will. And then you just tell me what you want. Give me the story. What you in mind. Like that, but we all wish, yeah, of course. From here to there, from here to there, from here to there, from here to there, from here to there. Only the fingertip. Here. Ah, okay. Yeah, that's it. All right. And then from the top. From the top. From the Very top. gently. Slowly down. Ready. Okay. So easy. Words. Of course, easy. No, it's Yeah. great. Okay, you take picture. I asked my assistant to use the mobile to take picture for you. Still. Hey, in this way. Hey, yeah, that's good. My name is Ivan. Yeah, for sake. This way. Beautiful. Oh, of course. What a handsome man. Yeah, you're the master. Oh, It's I will show my wife and say like, look, you see? I think your wife will kiss you. Oh, how do you like the master in Chinese calligraphy? Коротше, побажав, щоб у мене було 1 мільйон підписників. Та жартую я, що я міг ще побажати. Але не буду казати що, бо ще не збудеться. Можете накидати свої коментарі під відео. І от з фуком в руці і запахом кадила в голові стою і думаю, ну все, можна тепер піти просто погуляти. Але в Гонконзі не можна просто піти і погуляти. Ти або 100 разів зупиняєшся, щоб на щось подивитися і зробити фото, або постійно в русі. Але я знайшов щось новеньке. Місце, де можна зупинитися і при цьому рухатись, розглядаючи все довкола. Це улюблений атракціон лінивців, найбільша система вуличних ескалаторів у місті. І ключове слово тут вуличних. Це не метро, не торговий центр і не офісна будівля. Це просто міські вулиці, які їдуть. Вся система має довжину більше 800 метрів і складається з понад 20 рухомих доріжок і ескалаторів. Їх будували не для туристів, а для людей, які живуть трішки вище, на так званих середніх рівнях mid-levels. Річ у тім, що Central з усією роботою знаходиться знизу, а більшість людей живе вище. А через це у 80-х-90-х роках він почав буквально тріщати по швах. Щоранку тисячі людей мали спускатися до міста або пішки, або на автомобілях. А це, в свою чергу, означало постійні пробки, шум і хаос. І тоді місто вирішило не забороняти транспорт чи розширювати дороги, а просто поставило ескалатор. А потім ще один і ще один. І так, в 93-му році з'явилася ця система.
Але якщо ви звернули увагу, то ескалатори тут однополосні і йдуть в одному напрямку. Щоправда, напрямок цей змінюється протягом дня. Тому ескалатори з 6 до 10 ранку їдуть зверху вниз в центр міста, а вже після 10 ранку і до півночі назад уверх. І що цікаво, після появи цих ескалаторів райони довкола них почали стрімко змінюватися. Де раніше були склади, темні провулки і старі будинки, почали з'являтися ресторани, бари, різні кафе і пекарні. Щось мені захотілося солоденького. Пора скуштувати їхні десертики. Оце цю я хочу кокосову. Чимось схоже на паштет Лената, але не то. Ну що ж, скуштуємо їхню булочку з курочкою. Аж розсипається вся. Дуже крихка така. Тісто як у сочника. Як це його так відламати, щоб воно не розсипалось? Тісто солодке, а начинку зараз скуштую. Дивна така консистенція. Солодке крихке тісто. Солона така в'язка, густа начинка. Курочка, гриби. Я так думаю, що це напевно, не гриби. Я тут гриби не особо бачив, але щось темне. Тепер прийшла черга десерту. Булочка з яйцем і кокосовою стружкою, наскільки я їх зрозумів. Щось дуже дивне. Корзинка така пісочна, а середина ніби кекс. Така, як мафін, м'якенька. А зверху ще твердіше. Коротше, ходить мені тут не переходить тепер з цими вуглеводами. Тому, по суті, ці ескалатори створили тут нове міське життя. Сохо, різні виставкові центри, галереї, та й взагалі половина цього району виросло довкола величезного потоку працівників. Але сама крута, так би мовити, еліта, жила вище середніх рівнів Мідлевелс, на пагорбах найвідомішої гори Гонконгу – Вікторія Пік. У 19 столітті, коли британці колонізували Гонконг, вони дуже швидко зрозуміли одну річ. Клімат у тропічному місті дуже важкий, вологість, спека і малярія. А чим вище ти піднімаєшся на Вікторію Пік, тим стає прохолодніше і відчувається морський бриз. Для європейців це було чи не єдине місце, де можна було комфортно жити. Тому вже в середині 19 століття схили гори почали забудовувати віллами британської еліти. Більше того, існувало навіть правило, згідно якого довгий час жити на пік дозволялося лише європейцям. І фактично гора стала районом колоніальної аристократії. Вікторія Пік – це найвища точка острова Гонконг, приблизно 552 метри над рівнем моря. І ця гора й досі дуже символічно показує, як влаштоване місто. Якщо подивитися вниз зі схилів, то можна буквально прочитати Гонконг по рівням. На протилежному березі знаходиться Ковлун з його, так би мовити, справжнім життям. Знизу район Сентрал, де знаходяться банки, біржі та міжнародні корпорації. Там, де обертаються мільярди доларів. Трішки вище на схилах житлові райони Мідлевелс, де щільно стоять висотні будинки і де проживає основна частина населення міста. Ну а з самого верху уже одні з найдорожчих будинків у всій Азії. Тут живуть мільярдери, бізнес-магнати та знаменитості. Але раніше Вікторія Пік виконувала зовсім іншу роль.
тут знаходився сигнальний пост. З висоти понад 500 метрів дуже добре видно підхід кораблів до гавані Вікторія. І коли спостерігаючі помічали судно, вони піднімали прапори, повідомляючи про нього місту. У ті часи Гонконг уже був великим торговим портовим містом, але тоді не було ні телефонів, ні телеграфів, тому така система інформування була дуже ефективною. І що саме іронічне, у 1904 році британська влада прийняла закон, згідно якого жити на Вікторія Пік дозволялося лише європейцям. Це була класична колоніальна сегрегація. Європейці хотіли мати тихий район з прохолодним кліматом і жити подалі від місцевого населення. Тобто Вікторія Пік була таким собі елітним районом тільки для своїх. Але після японської окупації і Другої світової війни все змінилося. І сьогодні придбати житло тут може будь-хто. Єдина умова, щоправда, це наявність декількох десятків мільйонів доларів США. Для нас же з вами, з лидерів, ця гора в першу чергу цікава своїм оглядовим майданчиком. Ну, я ж не міг не показати вам цю локацію, тому що це, мабуть, найголовне місце в Гонконгу, куди кожен турист має приїхати і подивитися. Піднятися на вершину є купа способів. Від автобуса і таксі до трамваю, який це робить уже понад 140 років. Це був перший фунікулер у Азії і один з перших у всьому світі. Але побудували його, звісно, не для туристів. Основна ідея була швидко піднімати нагору колоніальну еліту, яка там жила. На цих горбах живуть самі заможні люди. Тут завжди так було і є. Можете уявити, скільки коштує земля на цій горі. До появи трамваю багатих європейців на вершину піднімали в спеціальних кріслах сандау, які несли декілька людей по вузьких гірських стежках. Але я б все-таки не радив вам підніматися на вершину на трамваї. Хіба що у вас є купа вільного часу і зайві кошти. Черги просто неймовірні і воно однозначно того не варте. Та не буду вас перегружати практичною інформацією. Кому буде потрібно, зможете скачати у путівнику під відео. Запах піци! Вперше чую за весь час запах піци в Гонконгу. Але після автобуса чи трамвая ти не одразу потрапляєш на той самий легендарний оглядовий майданчик. Спочатку тебе чекає такий собі туристичний комплекс, де є все, що має бути в такому місці: магазини, сувеніри, кафе і ресторани. Оглядова точка вже за острів, за піком виходить. Ті всі висотки, які ми з вами звикли бачити, знаходяться он там, за оцим будиночком. Ми туди ще підемо. А це інше крило. І от скільки не казав камері не відволікатися від роботи, ну не слухай, хоч ти лусне. О, туристичні ціни підвезли, як для Гонконгу. Кругом 40, 50, 60, 70. Тут 238. Ну, зате ніби як Мішелін. Можливо, це одна з найдешевших мішеліновських точок, де ви побуваєте. Такий собі торговий центр перед оглядовою точкою. Голодними ви тут точно не залишитесь. Давайте, до речі, глянемо, що у них тут в меню в Макдональдс. Ну, де туристи, там і ціни туристичні. Цілком собі європейські ціни тут в Макдональдс зверху. Тепер можна і на головний оглядовий майданчик. Але знайте, за красивий вид тут потрібно буде ще поборотись. Телефони, камери, селфі, палиці і сотні людей, які намагаються зробити те саме епічне фото.
Словом, все, як я не люблю. А ще, це якщо вам пощастить з погодою. У 2018-му, наприклад, вид у мене відкривався ось такий. Цього ж разу мені пощастило. Золотого заходу сонця хоч і не було, але і сам майданчик принаймні не був затягнутий в хмари. Через висоту і сильні вітри це тут відбувається постійно. Коли ж погода ясна, сюди намагаються прийти всі фотографи міста. І все заради того, щоб впіймати момент, коли Гонконг перетворюється на океан світла. Звідси Гонконг виглядає тихим і спокійним, але це лише ілюзія. Там, унизу, а особливо на протилежному березі, починається справжнє нетуристичне нічне життя міста. Тому давайте спускатися з гори і повертатися назад у Ковлун. Ну що, як вам двіж? Двіж Паріж. О, аж голова розболілася. В Ковлуні в цей час життя лише починає кипіти. Особливо на найвідомішому нічному ринку Азії – Temple Street Market. Що цікаво, це не просто туристичний базар. Це місце, яке десятиліттями було серцем нічного життя простого Гонконгу. Ринок сформувався близько 100 років тому. У той час Ковлун був значно біднішим за острів Гонконг, де жили колоніальні чиновники та бізнесмени. Тому вночі вулиці перетворювались тут на спонтанні базари. Люди продавали дешеві речі, інструменти, їжу і вживаний одяг. І так поступово Темпл Стріт став центром нічної торгівлі. Тут можна знайти все, що завгодно. Від мобільних аксесуарів і сумочок до картин і сувенірів. Дивився, може, сувенірчик привезти дівчатам. Кажу, скільки коштує? Каже, $120. Кажу, добре, я піду прогуляюся, бо тут ще багато чого ходити, повернусь, поговоримо. Каже, так, давай за 90. Кажу, та вернуся, підожди. Каже, давай 80. Кажу, та не в ціні діло, 50. Так що, така вам порада, торгуйтеся відразу. Ну, можливо, не в 2 з чимось рази, але, я думаю, відсотків 40-50 можна скидати. Щоправда, у 60-х-80-х роках цей ринок був пов'язаний із тріадами, гонконгською мафією, і мав репутацію небезпечного місця. Сьогодні ситуація уже зовсім інша. Але Темпл Стріт – це не про розкладки сувенірів і нічний базар. Це в першу чергу про Дай Пай Дон – старий формат простих вуличних їдалень, де Гонконг, по суті, вечеряє просто на тротуарі. Такі місця майже зникли з Гонконгу через суворі санітарні правила, але Темпл Стріт – одне з небагатьох, де ця культура ще жива. Люди сидять майже плечем до плеча, хтось їсть локшину, хтось замовляє морепродукти, а хтось просто п'є пиво після роботи. І виглядає це не як ресторан у звичайному сенсі, а ніби чиясь кухня просто переїхала на вулицю до шуму, неону і вечірнього Гонконгу. І в цьому є щось дуже справжнє, ніби не ти прийшов у ресторан, а Гонконг просто запросив тебе підсісти до свого столу.
А ще тут є безліч різних кіосків з вуличною їжею. Сьогодні я прийшов сюди із чітким планом. Нарешті скуштувати справжню швидку їжу Азії. Без ресторанів, без знайомих назв, а просто підійти до розкладки, показати пальцем на щось незрозуміле і сказати: «Давайте, я готовий». На кожному кроці тут щось смажиться, парує, булькає і пахне так, що ти або одразу хочеш їсти, або починаєш згадувати, де була найближча аптека. На одному кроці тут ти голодний, а на наступному уже віруючий. У такі моменти ти розумієш, інколи головна тревел-пригода – це не гора, не храм і не оглядовий майданчик, а невідома штука на паличці. І знаєте, щось екзотичне скуштувати я так і не наважився. І якщо Вікторія Пік – це Гонконг багатства і хмарочосів, то Ковлун і Темпл-стріт – це Гонконг простих людей. Тут немає люксових брендів, зате є атмосфера старого міста, запах їжі, неонове світло і шум. Шум, після якого мені вже й захотілося перепочити. Та перед тим, як закінчити цей день і піти до ліжка, я вирішив трохи побути наодинці. Виявляється, навіть в Ковлун це можна зробити, якщо дуже захотіти. Карлсончик. І знаєте, для цього навіть не обов'язково дертися на кришу. Якщо ви дивились моє минуле відео, то у вас могла скластися думка, що Гонконг – це лише хмарочоси і натовпи. Але, як я казав, міська забудова – це лише четверта частина міста. Все решта – це природа. Парки, пляжі і гори з цілою купою різних доріжок для хайкінгу. Але давайте чесно, ви б летіли в Гонконг, щоб просто походити по пагорбам чи пляжам? Я б ні. Я думаю, для хайкінгу є набагато цікавіші місця. А от в Гонконг потрібно летіти саме за тим, що є лише тут. Добрий ранок. Щось у мене більше 5 годин на добу поспати в Гонконгу не виходить. Сьогодні у нас буде трішки інша програма. Погнали. Сьогодні я вирішив вбити 2 зайців одночасно. І побути на природі, і відвідати щось таке, чого не знайдеш десь на Мадейрі чи в Іспанії. Щоправда, дорога туди буде не близька. Тому, прокинувшись ще до світанку, знову невиспаний, сідаю на перший автобус з місцевими роботягами. Потім пересідаю на інший. І нарешті 2 години по тому я на місці. Приїхав сюди за декілька годин до відкриття, щоб трішки походити самому, познімати. Бо тут зараз такий аншлаг розпочнеться, коли почне працювати фунікулер з міста. Це Тянь-Тань Будда, що дослівно перекладається як Будда Небесного храму, але в народі його часто називають просто Великий Будда. І я думаю, це заслужено. Висота статуї, до речі, як 11-поверхівка і важить більше 250 тонн. Хоча, здавалось би так, навіщо вам та інформація, скільки він важить, ви ж його не збираєтесь піднімати. Сьогодні снідаю так. Сушені фіги, туди досипав своїх горішків різних, грецьких фундука, миндалю, шоколад чорний і чекаю, поки відкриють Будду уже скоро. Як ви думаєте, скільки йому років? 1000? 2? Ні, 33. Але не 1000, а просто 33 роки. Це не середньовічна реліквія, а відносно сучасний монумент, який зроблений так, щоб виглядати позачасово. Його будували 12 років з відсилкою до Небесного храму в Пекіні, звідки, власне, і сама назва. Він складається з 202 бронзових секцій і був відкритий у 93-му році.
До речі, ви знаєте, хто такий взагалі Будда? Бо я до поїздки в Гонконг взагалі в це не вникав і думав, це якийсь індійський бог. Але насправді Будда – це не бог і не ім'я. Це титул. Так називають людину, яка досягла просвітлення. В світі існує безліч Будд і їх статуй, але конкретно ця поставлена Сіддхарті Гаутаму, засновнику буддизму. Вважається, що він жив у Північній Індії між 6 і 4 століттями до нашої ери, і буддизм виріс із його вчення про те, що людське життя пов'язане зі стражданням, але з цього стану можна вийти через розуміння, дисципліну, медитацію і правильний спосіб життя. У різних буддійських традиціях є різні акценти, але базова ідея одна. Будда не карає і не винагороджує, як всемогутній правитель. Він вказує шлях. Тому, якщо дуже просто, то ця статуя конкретній історичній людині. Будда – це титул, а Будди – це просвітлені люди. Тепер будете знати. І поки ви проходили цю коротку лекцію по буддизму, вхід до статуї уже відкрили, тому пішли наверх. До речі, правою рукою Будда робить жест, який у буддизмі часто трактують як безстрашність і захист від страждання. А ліва рука, що спокійно лежить на коліні, пов'язана з благословенням, добробутом і даруванням блага. І те, що він сидить на лотосі, теж не просто для краси. У буддизмі лотос – один із головних символів чистоти. Він виростає з бруду, але лишається чистим. Зверніть ще увагу на 6 бронзових фігур під ним. Це деви, небесні створіння, які роблять йому підношення. Але не просто якісь красиві речі, а символи духовного шляху, так звані досконалості, які потрібні для досягнення просвітлення. Це щедрість, моральність, терпіння, старанність, медитація і мудрість. Тобто ззовні це просто ніби 6 красивих фігур із дарами, а по суті це візуальна схема буддійського шляху. Можете сюди сміливо приїжджати, не пожалієте. І що цікаво, Будда насправді тут не головний, так би мовити, атракціон. Їхав то я сюди саме заради нього, але по факту найбільше мене вразив тут не він, а монастир Полін і територія, на якій, власне, і стоїть цей Будда. І це не дивно. Цей монастир з'явився тут значно раніше, ще на початку ХХ століття. І працює він не як один храм, а як цілий комплекс з маршрутом, де ти поступово проходиш від туристичного простору до більш сакрального з різними дворами і святинями. Починається все з алеї просвітлення, вздовж якої стоять 12 божественних генералів. Це буддійські охоронці, кожен з яких відповідає за свій знак китайського зодіаку і свої 2 години доби. Тобто вони разом ніби як охороняють це місце цілодобово. З цієї алеї ти вже поступово проходиш глибше в територію монастиря. Але давайте я не буду це перетворювати на ще одну лекцію з буддійської архітектури, а просто прогуляємось його територією до місця, яке мене тут вразило найбільше. Це великий зал 10 тисяч Будд, і він, як на мене, нереально крутий. Лише подивіться на цю різьблену стелю і тисячі маленьких Будд в стінах. Саме це місце мене тут вразило найбільше.
Скільки ж тут деталей. Дивитися, не передивитись. Я просто в шоці. Я вам серйозно кажу. Як же все-таки легко, гуляючи тут серед тиші і храмів, забути, що ти все ще в Гонконгу. Та для місцевих, звісно, більшість часу він не такий. І нам пора повертатися в місто. Кондиціонери працюють добре всередині. Зараз відправляємося і продовжуємо далі. Повернувшись в Ковлун, я вже знатно так проголодався, тому, не витрачаючи багато часу на пошуки, скоренько забіг в якусь пельменну прямо біля мого житла. Хто ж не любить пельмені, тим більше підсмажені. В Гонконгу точно не похудаєш. 5 пельменів таких, 5 таких. Супчик класний, все на 5 євро плюс-мінус. Смакота. Як каже одна народна гонконгська мудрість, життя занадто коротке. Їжте всі пельмені. На сьогодні в мене в планах ще 2 локації, 2, так би мовити, інстаграмні, але з різних причин. Перша – це будинок Монстер. В попередньому відео я про нього вже розповідав. Тут проживає більше 10 тисяч людей, і не тому, що він такий великий, а просто апартаменти в ньому дуже малі. А сам будинок складається з 5 об'єднаних між собою. Його висота 18 поверхів, і якщо чесно, коли гуляєш в його дворі, то він здається просто якоюсь нашою хрущовкою чи панелькою. Тобто якогось такого масштабу не відчувається, тому не ведіться на всі ті інстаграмні картинки, а особливо згенеровані штучним інтелектом. Місце дуже популярне, як бачите, по всім цим туристам. Але, якщо чесно, я б сюди вдруге не їхав. Це звичайний житловий будинок. Надіюсь, з часом він втратить свою популярність і його мешканці зможуть жити як решта нормальних людей, без таких туристів, як я. Хоча я був один і поводився тихо, на відміну від інших. Тому домовляємося, що сюди ви їхати не будете. Гонконг настільки колоритний і автентичний, що тут на кожному кроці є схожі будинки і навіть цікавіші. Зайшов в Макдональдс, подивитися, що по чому. Кави захотілося. О, днів 3 не пив кави, можете собі таке уявити? Це взагалі дуже небезпечно. О, все, маю запас уходу ще на 100 кілометрів. Скоро вже заходить сонце, і я хочу відвідати ще одне місце. Чисто випадково я знайшов його в інстаграмі, хоча там і не було чіткої локації. Теоретично до нього з півгодини від будинку монстра, але його потрібно буде ще знайти. Так, ідемо зараз з вами за школу. Покажу, що там є. А тут куди? Блін. Надіюсь, іду в вірному напрямку, тому що Google не часто дружить з пішохідними доріжками. Ось що я називаю видочок.
так навіть склалося, що я прийшов сюди на захід сонця перший за всіх. Тому мав достатньо часу посидіти, помилуватися, ну і, звісно, зробити цілу купу фото і відео. Ну а потім уже почали стягуватися і інші. В основному місцеві, але були і європейці. От чому воно завжди так? Коли щось плануєш, стаєш зранку, ніколи не виходить. А тільки думаєш, якусь знайшов локацію, давай мотнусь, а може встигну. І успіваєш, і... Блін, класно. Зверніть увагу, до речі, на цих хлопців зліва, що розставляють свої штативи, і на положення сонця над горизонтом. Вони прийшли сюди за таймлапсом і поставили штативи в самому популярному місці для фото, а не десь збоку, де б вони не заважали. Якби ви тільки бачили, в яких карколовних позах дівчата робили собі тут фотки. Декілька разів я навіть думав, що дехто з них полетить просто в прірву. Але хлопці ніби не розуміли. Хлопці зайняли тут самий ласий кусок з таймлапсами, вже 1,5 години стоять, ніхто не може сфотографуватися. От, не розуміють. Пройшла, мабуть, ще 1 година, і сонце вже давним-давно сіло, а вони й не планували закінчувати. Можливо, це різниця поколінь, але я не витримав. Спитую китайських хлопчиків, тому що вже взагалі обнаглів. Кажу, тут, дівчата хочуть, фотографуватися і всі, ви за своїми таймлапсами 2,5 години. Окей, забираю. Це я такий? Зі мною щось не так, чи це? Новий левел толерантності в нас тут заведений. Все, топаю вниз в місто. Попрощався з хлопцями. Один з них з Франції навіть попросив назву канала, то підписався. Хоча, звісно, не буде він дивитися його. Так що я і вам вкотре повторюю, можете не підписуватись, головне дивіться. А якщо подивитесь до кінця та ще й наступне відео, то ви взагалі красунчик чи красуня. Тепер головне не вбитися тут. Хотів би я сказати, що це дощик пройшов, але ні, це водій помив автобус, тому буду я без дощової атмосфери цей раз. Ну, а далі, дібравшись додому, я пішов вечеряти, хоч уже було і пізно, і їсти перед сном ніби як і не хотілося, але я розумів, що без їжі в такому темпі я довго не протягну. Повернувся в свій заклад, де я тьоті $3 був должен. Хоча, що таїти, я й досі должен їй $3. Last time I've been here, I didn't have like $3 to pay, because it was 43 and I had only 4. You said like, okay, just, yeah, it's okay. So yeah, but I brought it, so I'll do it. I told you I'll be back, you know. Thank you. Thanks a lot. And also, I wanted to check if, that strange request, if I can buy this cup and from you, just a cup as a souvenir for myself, you know. I know, but I need to check. Because I've seen it in a gift shop, Yeah. but for me, a gift shop is a gift shop, and something authentic is. But actually, we have already, if you don't mind it. Yeah, absolutely. I want something real, you know. Okay, That's for me. Буде мені чашечка. О, да. О, да. Ой, моє хороше.
І вилочки є з ножичком. Не потрібно паличками мучитись. Коротше, ми з нею домовились. Вона мені кладе замість одного яйця 2, а я її рекламую на своєму каналі. От вам, що називається спонсорство. Тому попробуйте сюди не приїхати. Називається сонячне яєчко. Sunny Egg. Смятко. Чай заборонений до вживання для моєї Світланки. Але заставлю спробувати все рівно. Нехай їй буде погано. Вона має цей смак відчути. О, так. Да. Ой, цей чай. Я не можу. До речі, пам'ятаєте, ми пили чай з французьким тостом. Нам обійшлося $61. Тут я з'їв велику таку відбивнуху, ну не відбивнуху, кусок м'яса, 2 яйця, рису, чай. Ну, коротше, наївся втричі більше за 58. Ну що, пішли просити свою чашечку? От що я називаю сувеніром. Самий, що не на є автентичний. Приїжджають же різні придурки, чашок не напасешся. Напевно, щось таке було в цей момент влізе в голові. Тепер можна йти спати, нехай сало зав'язується. На завтра у мене по плану знову зустріти світанок на набережній. Здавалось би, світанки, заходи, в чому прикол? Але насправді світанок для мене чи не найголовніша частина дня. Світло класне, якщо воно є, але головне дуже спокійна атмосфера і ти фактично один. Але, напевно, не сьогодні. Ще 6 ранку немає, вже скільки людей. Це ж треба, щоб так співпало. Сьогодні марафон Гонконгу. Дехто заради нього летить сюди через півсвіту, а я опинився просто випадково. Зараз уже буде старт. Ніколи не бував на марафонах. Вайб просто нереальний, хоча і не той, за яким я прокидався. Тьотя сама голосна. Але, хоч і не наодинці, а гарний світанок я все-таки отримав. Тому пора йти снідати. Помітив, що у цьому закладі постійно черги в день. Вони відкриваються в 7:30 ранку, що в принципі якраз зараз. І вже бачу там дуже мало місця. Тому мушу просто зайти і перевірити, як у них тут з їхнім чаєм. Як я вже потім вияснив, це ще одна з найлегендарніших чай-чантен в місті. Щоправда, відома уже не чаєм, а яєчнею і блискавичним, іноді й трохи грубим в хорошому сенсі, сервісом. Принесли мені вермишель, хоча я ніби не замовляв, можливо, вона йде в комплекті. Знаєте, смачно. Такий собі вермишелевий супчик. Я хотів, щоправда, порівняти їхні французькі тости, але, можливо, в день зайду, якщо черга дозволить. Принесли мені тостик. Це буквально декілька хвилин, як вони відчинилися. Треба дивитися, як місцеві роблять. Дуже дивна така яєчня. В смислі смачна. Просто тяжко описати. Я думав, буде просто яєчко, але ні, тут явно ще щось.
Як там робив той дядько? Міцний чай. Блін, наскільки це просто і наскільки смачно. Просто, здавалось би, тост підсмажений, але з маслом солоненький і з чаєм, з випарованим молочком. Як я буду жити без цього чаю в Англії, я не знаю. Треба терміново шукати собі рецепти і робити. В Гонконгу треба завжди ходити з готівкою. Approved. Ну а тепер можна й прогулятися. Благо, зовсім поруч є дуже круте місце. Це парк Ковлун, прямо в серці Цімшацуї. Його площа 13 гектарів. Багато це чи мало? Для звичайного міста це, напевно, небагато. Для прикладу, Вінницький парк втричі більший. Але в реаліях Гонконгу, а особливо півострову Ковлун, це небачена розкіш. Я сюди приходив неодноразово, і на одному з входів, до речі, у вас тут зустрічають персонажі гонконгських коміксів. На набережній є алея зірок кіно, а в цьому парку алея зірок коміксів. Якщо когось з них знаєте, то пишіть. І хоч парк і дуже популярний, тут є багато різних маленьких зон, де можна заховатися і побути одному. Є озерця з фламінго і черепахами, є водоспадики, та й взагалі ціла купа місць для посидіти чи позайматися тайцзі. Сьогодні він виглядає як спокійний зелений острів серед щільної міської забудови. Але з 1860 року тут був військовий табір британської армії. І лише у 1970 році це місце перетворили на громадський парк. І для мене, якщо чесно, це було відкриття. Бо я переплутав цей парк з іншим, з просто неймовірною історією. Тому давайте перенесемося з Ковлун парку в іншу частину міста до Ковлун Волт Сіті парку. Логічніше було б вам це місце показати в своєму попередньому відео, де я більше розповідав про історію міста. Але краще пізно, ніж ніколи. І я зараз не про сам парк, а про те, що колись було на його землі. Тут колись було місто-фортеця Ковлун. І це однозначно одна з найкрутіших історій Гонконгу. Після того, як Британія отримала острів Гонконг у 1842 році, китайській владі дуже хотіло стежити за британцями. Тому на цьому місці вони побудували фортецю з величезними гранітними стінами, вежами і воротами. Але потім, через 50 років, коли Британія взяла в оренду ще й нові території, це місто фактично залишили поза нормальною системою управління. Формально Китай продовжував заявляти свої права на це місце, але британці контролювали всю територію довкола. У результаті вийшла політична аномалія. Сіра зона, де ніхто не хотів або не міг остаточно взяти на себе відповідальність, і де згодом і виріс той самий легендарний хаос. Коли почалася Друга світова війна, японці окупували Гонконг і буквально розібрали стіни фортеці, щоб використати камінь для розширення злітної смуги сусіднього аеропорту Кайтак, по суті перетворивши місто за стінами на просто місто без стін.
Але справжня легенда починається після війни, коли у Гонконг масово прибувають біженці і мігранти з материкового Китаю. Житла не вистачає, контроль над територією слабкий, статус міста туманний. І тоді люди починають забудовувати цю ділянку стихійно. Будинок до будинку, поверх до поверху, коридор до коридору. Без нормального плану, без нормальної інфраструктури і класичної міської логіки. Місто складалося з понад 300 будинків, побудованих поруч без жодних будівельних планів, і вони росли постійно буквально одне на одному. У результаті з колишньої фортеці виросло надщільне житлове утворення, яке в 1980-х стало майже легендою. В цьому гігантському урбаністичному лабіринті проживало по одним оцінкам до 50 тисяч людей з густотою населення майже в 2 мільйони жителів на квадратний кілометр. Це було найщільніше заселення з усіх, які колись бачив світ. Будинки зростали впритул один до одного. Коридори були настільки вузькі, що внизу майже не було денного світла. Вода капала з труб, зверху звисали дроти, вентиляція була слабка, а вулиці перетворилися на напівтемні проходи. Це місце не проєктували архітектори, воно буквально наростало саме на себе. І в цьому є одна з головних причин, чому Уолл-Сіті і досі так захоплює дизайнерів і режисерів фільмів. Це місто було настільки вражаюче, що ним надихнулося дуже багато кінематографів, створивши такі епічні кінострічки, як Blade Runner, Batman Begins і інші. Це був майже живий організм, а не місто в звичайному сенсі. І що цікаво, висота забудови обмежувалась тут не стільки якимсь законом, скільки літаками сусіднього аеропорту Кай-Так. Мадейра тут зі своїм аеропортом просто відпочиває. Там при посадці хлопають пасажири, а тут хлопали всі мешканці Ковлун-Сіті. Літак у Кай-Так спочатку летів майже в лоб гори, на якій була намальована так звана шахматка – орієнтир для пілотів. І тільки побачивши її, пілот мав на малій висоті зробити різкий поворот на 47 градусів, пролетівши при цьому між багатоповерхівками і вже в останній момент вирівняти літак на смугу. Так от, саме через близькість до аеропорту будинки зазвичай тут не росли вище 14 поверхів. Складно навіть уявити, яким би це місто було, якби не такі фізичні перепони. У середині 20-го століття Уолл-Сіті мало темну репутацію. Тріади, азартні ігри, проституція, наркотики і майже повне беззаконня. Але важливо і сказати, що поруч із цим тут жила і величезна кількість звичайних сімей. Працювали майстерні, маленькі фабрики, кухні, перукарні, школи і дитячі кімнати. Тобто це було не лише місце злочину, а й місце дуже дешевого виживання і самостійної економіки. Але якщо внизу була тіснота, волога і темрява, то зверху був зовсім інший світ. Дахи будинку були сумішу ігрових майданчиків, місць відпочинку, правлень та й взагалі місце, де можна було просто подихати свіжим повітрям. Довгі роки Ковлун Уолл-Сіті існувало в сірій зоні, ніби всередині Гонконгу, але поза нормальним контролем. Але у 1987 році китайська і британська влада нарешті домовилися знести це місто. Зносити його почали в 92-му і уже в 95-97-му тут почали будувати парк. А я так, на жаль, не можу. Сьогодні ти приходиш у Ковлун Уолл-Сіті парк і бачиш красиві китайські павільйони, акуратні сади, озера і упорядкований простір. Але під цією тишею лежить історія місця, яке колись було найхаотичнішим урбаністичним утворенням на планеті, де світло можна було побачити іноді лише на дахах. В Гонконзі дахи історично були місцем, де люди намагалися добрати собі трохи простору і залишаються окремим міським шаром життя і сьогодні. Тут
тут сушать одяг, облаштовують побутові зони, а подекуди й добудовують нелегальні житлові приміщення. Саме тому тема дахів у місті давно пов'язана з питанням дефіциту простору, безпеки і виживання. Тиша, вітер, геометрія дахів і місто, яке здається звідси настільки щільним, що виглядає майже нереальним. І знаєте, є в цьому і своя романтика. Але варто відійти трохи далі до набережної, і тут уже зовсім інша картина і уже зовсім інша романтика, особливо перед заходом сонця. Це дуже популярне місце серед гостей міста. Хтось фотографується на фоні скайлайн, хтось сміється, хтось ловить красиве світло і просто кайфує від міста, а хтось в цей час поруч просто намагається виживати. В такі моменти особливо добре видно, що за цією листівковою красою у міста завжди є набагато жорсткіший шар. Контрасти тут повсюди, і для кожного Гонконг є свій. На цю тему я трішки зайшов поспілкуватися з Лізою, знову заскочивши на вечерю перед сном. Вона розповіла багато мені цікавого про специфіку ресторанного бізнесу в Гонконзі. І не дивлячись на те, що такі ресторанчики тут на кожному кроці, їм насправді дуже тяжко зводити кінці з кінцями, особливо через дуже високі комунальні платежі і зарегульованість. Доброго ранку. Сьогодні знову поспав 4 години буквально, але нічого, звикається. Якось не виходить у мене подовше спати в Гонконгу. Знайшов одне цікаве місце, хочу піти перевірити. Побачимо, чи станеться, як гадається. Має бути красиво. Рушаємо. Коротше, сьогодні я вирішив зустріти світанок на вершині гори Вікторія. Як пам'ятаєте, я там був на заході, але небо було затягнуте, а головне було дуже багато людей. Тому сідаємо на перший автобус і погнали. О боже, спиш 4 години, прокидаєшся о 5. Декілька годин до світанку, щоб дістатися сюди, тому що прогноз погоди казав, буде все дуже красиво і безхмарно. Приїжджаєш, а тут затягнуто. Оце так довіряй прогнозу погоди в Гонконгу. Але нічого, може зараз розвиднеться. Як то кажуть, дурень думкою багатіє. Он там такі камінці, і туди люблять перелазити, сідати. Можете уявити, який класний панорамний вид, звідти відкривається на весь Гонконг. Але зараз картинка не дуже, тому лізти туди не дуже й хотілося. Як то кажуть, хто рано встає, той або змушений, або просто ку-ку. Радує те, що я не один такий. Ще були там декілька фотографів. Але в цій картинці теж своя атмосфера. Місто лише прокидається. І лише декілька людей бігає. Класно. І прогноз каже, ще 2 години мінімум так буде. Тому не бачу іншого виходу, як спускатися вниз і їхати пити свій улюблений гонконгський чай. Місцева маршруточка. Але прикольно. Такі великі вікна, як в акваріумі. Їдеш, все видно. Стоячих не беруть, я так розумію. Заплатив уже, так кажуть, наступний водій з тебе грошей не візьме.
Хочу чаю з тостом. Ой, ох, там і двіжуха всередині, у них все на потокі. Той прийшов, той зайшов, той прийшов, той зайшов. Але супер було. Сильно там всередині коменти вам не міг записувати, бо куди там ще махать камерою, там сидиш отакого. О. Ну, коротше, прийняв десерт зранку, так що настрій піднявся. Можна тепер бігати аж п'ятки будуть диміти. Тому погнали. Погнали та погнали. Може підемо помаленьку? Ні, ну тоді погнали. Вчора перед сном я вирішив пошукати якусь ще одну круту інстаграмну локацію в місті і знайшов. Тому сідаємо на трамвайчик і їдемо фактично на кінцеву. Зверніть увагу на всіх цих людей біля забору. Як ви думаєте, що вони тут всі стоять і знімають? Ось цю вулицю. Не знаю, з однієї сторони ніби як і прикольно, а з іншої, ну ви серйозно? Вулиця як вулиця, в Гонконзі кожна друга така або й краща. Словом, став я знову жертвою інстаграму. Тому після другого розчарування за день я вирішив зробити уже щось корисне – придбати додому сувеніри. Тому стрибаю на метро і мчу в свій улюблений Ковлун. Собі я вже маю чашку. Малечі взяв футболки в стилі нью-йорковських, а Світлані картину з того ж Temple Market. Ми стараємося з кожної країни привозити щось на стіну повісити замість магнітиків. А тут реально такі картини. Дідусь сам малює. Потрібно підтримувати творців, тому що вони завжди голодні. А як тут не бути голодним? Така картина і всього 7 євро. І на ній прекрасне просто все. А головне, є 2 моїх улюблених хмарочоси. Так як сьогодні весь день пішов не за планом, а сонце уже скоро сідало, я вирішив уже не напрягатися, а знову мотнутися на вчорашню гору. Я знав, що там десь ще має бути інший, але більш захований оглядовий майданчик повище. І, полазивши з півгодини кущами, я його знайшов. А потім його знайшов і ось цей китаєць з материка. На щастя, він знав англійську, то ми з ним проговорили, мабуть, з декілька годин про життя в Китаї і різницю з Гонконгом. Записувати я не став, бо там на горі так дуло, що ви б все рівно нічого не почули, та й навіщо його підставляти, озвучуючи такі речі. От тепер я задоволений. Наробивши купу фото для себе і для нього, пора було спускатися вниз. Іноді нормально, іноді на попі, але, слава Богу, дібралися цілі і здорові. Все, попрощалися з китайцем, обмінялися контактами. Тепер у мене ще один підписник. Сьогодні вже не з Франції, а з Китаю. І поки маршрутка везла мене з гори назад по місту, я дивився у вікно і думав, як дивно все-таки працюють подорожі. Ти їдеш в нове місце з якимись своїми очікуваннями, можливо, заради інстаграмних локацій і красивих кадрів. Але по факту тобі запам'ятовується зовсім інше. Випадкові люди, розмови і той самий чай. А метушня, шум і маленьке житло, які в перші дні вганяли тебе в депресію, тепер уже стали як рідні.
У 2018 році я поїхав звідси з хаосом в голові й питанням, як тут взагалі можна жити. Але тепер, повернувшись сюди вдруге, я розумію, що питання було неправильним. Правильно було б не як тут можна жити, а чому для когось це місто стає своїм попри все. Можливо, тому що його будували люди, яким було тісно там, звідки вони приїхали. Іронічно, що в одному з найтісніших міст світу вони знайшли те, чого їм бракувало. Не квадратні метри, а відчуття, що твоє життя належить лише тобі. І можу сказати однозначно, якби зараз переді мною стояв вибір відвідати Нью-Йорк, Лондон чи Гонконг, я б однозначно обрав Гонконг. І я точно буду повертатися сюди знову і знову. І коли ви побачите, куди я поїхав після Гонконгу, у вас буде лише одне питання. Ти серйозно? І, до речі, якщо ви якимсь дивом додивились цей фільм до кінця, але ще не дивились його першу частину, то я просто в шоці. Ви всі фільми дивитесь другої серії? А якщо ви її вже дивилися, то тицяйте ось сюди. Обняв, припідняв і до зустрічі там. То що, хто в нас тут все-таки красунчик чи красуня? Ви? Тому що додивилися такий довгий відос до кінця. І я надіюся, цим пальцем ви там не тикали далі.